Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 811-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. У ніч проти вівторка, 14 травня, російські окупанти запустили ударні безпілотники та балістичну ракету для удару по території нашої держави. Оборонці неба збили усі 18 ворожих шахедів над областями. Зокрема, вибухи зранку пролунали у Харкові. Росіяни вдарили по густонаселеному Київському району. Про це повідомив голова ОВА Олег Синігубов. Загалом ударів було два. Першим зруйновано 3 гаражі, ще 3 пошкоджено. Крім того, зафіксовано ще одне влучання на відкритій території. Постраждало 7 житлових будинків, школа, 2 гаражних кооператива та цивільні машини. Сукупно вибито 615 вікон, уточнив дані мер Харкова. Тим часом ворог не припиняє спроб просуватися на Вовчанському напрямку. На північних околицях міста точаться активні стрілецькі бої. Про це в етері телемарафону повідомив Олег Синігубов. Ворог продовжує обстрілювати наші населені пункти на прикордонні. Вже 35 населених пунктів були під ворожим вогнем. Крім того, ворог завдав ракетного удару по самому місту Харкову. Загалом за добу у нас одна людина цивільна загинула, ще 13 отримали поранення. Крім того, ворог намагається просуватися на Липецькому напрямку, мав частковий успіх, про що повідомляв Генштаб. Однак цей успіх, відповідно, досить умовний. Так само атакує по Вовчанському напрямку. Наразі на околицях, північних околицях нашого міста, відповідно, точаться стрілецькі бої. Наші воїни намагаються стабілізувати лінію фронту по всіх абсолютно напрямках, де ворог намагається просунутись. Активно ворога знищують і наразі намагаються зачистити в тому числі і сам місто Вовчанськ. По цьому напрямку у нас проводиться там евакуація. Всього ми евакуювали із півночі Липецького та Вовчанського напрямку Чугуївського району більше 7 000 людей. Евакуація наразі продовжується. Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.